величезний труд вели частку коштів, вклали наші європейські партнери. Дякую європейським партнерам нашим, що вони вибрали безпосередньо наш об'єкт в селі Шевченкове. За вагомий особистий внесок у розвиток гуманітарної політики громади, допомогу та сприяння внутрішньо переміщеним особам нагороджується подякою Джон Шмургун. Дякуємо всім, що приїхали. Це є тісно спільна праця. Ну, це не тільки громада, але це навіть і наші внутрішні переселенці, які допомогли тут. Саме головне для мене – це наша команда Move Ukraine. Особиста подяка нашим донорам. Це є родина Гаврилишин Батрух. Ми збудували дім, а тепер треба там жити. Частина Move Ukraine точно є, і не тільки в словах, але й свою труд. Книжка «Життя мого тата» Богдана Гаврилишин залишився українським. Дякую вам всі, я вас вітаю! Великий натовп біженців, які втікали в Польщу. Я став благодійником на той день. Я не мав жодного досвіду. Ми зараз працюємо над перемогою. Тому дякую, що ви всі тут. Ми на цьому не зупиняємося. Фонд «Move Ukraine» і наші партнери скоро через місяць відкриваємо будинок в Бонєлєві.